затриманий у Тячівському фронт-офісі. Поліцейські за роботою. Під час чергування був затриманий громадянин Іван Іванович за підозрою скоєння крадіжки. Це не кадри з кінофільму, а демонстрація змодельованого поводження із затриманим на кшталт того, яке відбувається і у реалі. Проводиться інтерв'ювання із поліцейським. З'являється на екрані питання, які поліцейський має задати. Я маю вам задати декілька питань. Наша розмова з вами буде записана на відео. Обов'язкове проведення інтерв'ю, опитування і поліцейського, і затриманого. Усе фіксується на відео. Основними є у нас, наприклад, такі питання про стан здоров'я. Чи маєте ви скарги на здоров'я? Чи потребуєте ви медичної допомоги? Чи наявні у вас тілесні ушкодження? Він каже так. Це опитування, соціологічне опитування. Так? Для того, щоб зняти все те, що було до підрозділу поліції. Якщо затримати, є два варіанти. Такі говорити, один, що ок, а другий варіант, що все погано. Мене били, я в кров нос там і все інше. Так? Ми відразу поліцейські зобов'язані реагувати. Все, що вона робить, все, що вона тут, це все фіксується. Відеофіксація у фронт-офісі ведеться за допомогою системи Custody Records. Це автоматизує роботу поліцейського та нівелює людський фактор як причину незаконного насилля. Існують міжнародні стандарти того, як це має виглядати. Тобто це є безпекові території, це є так званий громадський простір, так? І це також так звані приватні території на зразок зелених кімнат. Бачили сьогодні кімнату прийому громадян, де може бути будь-яка людина, приходити, написати заяву, поспілкуватися з поліцейським і саме там. Але якщо буде людина затримана поліцейськими, то вона має переміщатися в тому зонуванні, яке ми сьогодні з вами бачили. То кімната конфіденційного побачення з адвокатом, то кімната інтерв'ю із затриманої особи, то кімната слідчих дій, то кімната для самих затриманих. В разі прийняття рішенням поліцейським про затримання, вона може утримуватися у підрозділі поліції 24 години. Поліцейські пройшли спеціальні навчання, аби кожен, хто звернеться до поліції зі своєю проблемою, міг отримати допомогу – юридичну, практичну чи медичну. Це проєкт, який захищає як підозрюваних осіб, так і самих поліцейських. Тому що не завжди поліцейський може бути захищений, може будь-яка особа стверджувати інші факти і займає перевірка саме спростування цих фактів дуже великий час. А на даний час всі ми наглядно побачили, продемонстрували нам доповідачі, як це на відео, все можна розбити легко і доказати, що поліцейські дії в межах закону і не перевищують свої повноваження. Тому саме для безпеки поліцейського, за безпеки підозрюваних осіб, які доставляються неповнолітніх. Цей проєкт є дуже позитивним. Реалізували проєкт за кошти місцевої громади та Нацполіції. Переобладнали приміщення райвідділку поліції у Тячеві. Проте поліцейський фронт-офіс – це набагато більше, ніж ремонт. Це про прозорість та дотримання прав людини на всіх етапах. Такий проект говорить про те, що відповідну роботу як поліції, так і в першу чергу і захисту поліції, а так і відповідну людяність в даному процесі, тому що дуже важко мати справу з злочинцями і залишатися людиною. Це великий крок поліцейських до європейської системи відносин, європейської системи координат. І коли ми говоримо про євроінтеграцію, це саме такі речі є частиною великої євроінтеграції, тому що для нашої держави людське життя, його забезпечення безпеки – це основна модель, за що воюють сьогодні наші військові на Сході. Саме за це, за демократію, за свободу, за право захищати себе, за право захищати громадян. І за європейські цінності сьогодні ми воюємо, за свій європейський вибір. Тому дуже важливо, щоб ця трансформація відбувалася якнайшвидше в кожному куточку нашої держави і не лише в Тячеві. Відкриття поліцейського фронт-офісу у Тячеві – це перша ластівка. Найближчим часом ще три подібні об'єкти презентують у Закарпатті. А загалом планують відкрити 6 фронт-офісів у краї.